Ми тут такі ментори, які завжди готові прийти на допомогу, і в будь-який момент діти, наприклад, знають, що якщо в них виникло якесь питання, Аня їм допоможе. Анна Миронова – одна із волонтерок проєкту «Вільнохаб» у Центральній публічній бібліотеці Централізованої бібліотечної системи Хмельницької громади. Розповідає, до Хмельницького переїхала Запорізької області. Там працювала актрисою. Я вирішила теж спробувати себе тут, спілкуватися із молоддю, з дітьми. І насправді це було таким острівцем безпеки, який допоміг і мені також відновитися від тих подій, які я зазнала на своїй окупованій території. Проєкт «Вільнохаб» у першу чергу спрямований на роботу з внутрішньо переміщеними особами, розповіла його координаторка в Хмельницькому Світлана Сінькова. Такий статус мають і його волонтери. З 1 квітня, каже, тут організували 66 заходів, більше як для тисячі дітей і молоді. Організовуємо для них різні заходи. Це і такі розвивальні заходи, це і майстер-класи для діток, це і ігротеки, це і тренінги. Навчальні тренінги з кібергігієни, з протидії торгівлі людьми, ну і з медіаграмотності. З червня відвідує «Вільнохаб» Діана Корнієнко з Харківської області. На заняття прийшла разом із мамою Раїною. Дуже часто ми ходимо до бібліотеки, на заходи різні, на майстер-класи, нам дуже подобається. У «Вільнохабі», розповіла Діана Корнієнко, отримала перший досвід гри на сцені. Я грала лисичою у сказці «Колобок». Мені вона ізначально подобалась більше усього, тому що вона хитра і красива. Тиждень відвідує «Вільнохаб» у Центральній публічній бібліотеці Хмельницької громади Марія Ільїна з Херсонської області. У нас тут були майстер-класи, ми малювали, у нас було кіно, ми попкорн їли. Відвідувати «Вільнохаб», розповіла координаторка проєкту Світлана Сінькова, можуть і хмельничани. Один із них – Дамір Герасимюк. Каже, на театральному майстер-класі почувався вільно. Я імпровізував. Імпровізував, так? Тому що ми не репетували, у нас був тільки текст і ролі. І все. Автор казав, і ми робили. Я був трішки шокірований, коли мені дісталася роль бабусі. Про домінацію я не хотів, тому що коли я грав будь-яка, я ж не мінявся. За словами координаторки проєкту Світлани Сінькової, з його програмою можна ознайомитися завчасно. Ми щотижня оновлюємо свою афішу, роздруковуємо, у нас є такий куточок, і на вулиці ми вішуємо на дошках об'яви, вішуємо перелік заходів, який, власне, буде протягом цього тижня, що буде відбуватися. Таким чином батьки вже просто знають в місті нас і приходять, запитують. У нас є вайбер-група, яка має назву «Активний простір», і наші просторяни там отримують постійно. Щовівторка зранку вони мають інформацію, які заходи будуть протягом тижня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.